Президент дав добро на очищення влади. Передусім під люстрацію потрапляють ті, хто обіймав високі посади за часів Януковича. І також є чимало керівників із силових відомств – Міноборони, МВС, СБУ, прикордонної служби. Там уже складають люстраційні списки. Хто в них – у наступному матеріалі. Ну, це ж треба це. Всіх під одну метілку ставити, або їх повольняти, а інших набрати, то легше. А если старых оставлять, у старых свои эти, ну как вам сказать, ну свои связи. Так что если один остався, то другой уже через його и будет то же, что и было. Двірник дядько Сашко – спеціаліст із чистоти. Каже, кульмувати її треба не тільки на столичних вулицях. Президент дав добро на очищення влади. Найболючіше – закон вдарив по силовому блоку. Під люстрацію потрапляють ті, хто обіймав високі посади за часів Януковича, а також ті, хто закінчував вищий КДБ і працював в органах. У прикордонній службі таких немало. Ми розглядаємо це положення закону не як очищення влади, а як знищення керівного складу Державної прикордонної служби України. У Міністерстві внутрішніх справ теж складають свої списки. Тут колишніх кадебістів майже немає, зате багато тих, хто був причетний до розгону Майдану. Закон непростий для суспільства, і потрібно далі приймати рішення, як його правильно приміняти. Це трудний путь, але його потрібно пройти. Закон про люстрацію – це не тільки покарання, а й шанс очистити совість і мундир. У Міністерстві оборони теж запустили маховик переатестації тих, хто носить погони. Люстрація буде проведена, в першу чергу, для тих, хто займається забезпеченням. Люстрація для тих людей, хто був в зоні АТО, хто себе проявив, мов він бути не може. Якою буде люстрація в СБУ? На наш запит поки не відповіли, адже тут багато тих, хто пройшов чекійську систему. Що говорити, сам глава Служби безпеки Валентин Наливайченко закінчив Інститут розвідки КДБ СРСР. Правда, в законі про очищення влади є один хитрий пункт. Люстрація не зачепить випускників шкіл КДБ із технічних спеціальностей. Чи стосується це Наливайченка, незрозуміло. Якщо люстрація запрацює по повній, змете сотні тисяч людей, говорить кадебіст зі стажем у минулому розвідник Микола Маломуж. Це буде зрив общества. Це буде колосальний взрив, це буде дезорганізація. Лучших кагебістів не буває. Як працювали на Кремль, так і сьогодні виконують ці завдання. Оперуповноважений Олексій Очеретний не проти люстрації, але з однією поправкою починати треба з верхів. Однак при цьому і не забувати про низи. Повинна бути відповідальна зарплата. Я думаю, чесних працівників завжди можна знайти, ну, і поставити їх в такі рамки, коли їм не вигідно було б брати. Щоб не зіпсувати трудову записом звільнений за статтею, багато силовиків зараз масово йдуть на пенсію з належною вихідною допомогою. А вона у генералів і полковників чимала. Або вирушають у відрядження на Донбас. Можна відбілити ім'я, якщо пройшов через АТО. Закон про чисті наміри і високу мету ще не запрацював на повну силу, а вже розколов українців, поділивши їх на тих, хто за і хто проти. Чи потрібно чистити ряди силовиків у розпал війни? Ігор Цуркан, Олена Механік, телеканал Інтер.